справжній святий Миколай оселився у галереї Гері Боумена, а найкращий казковий художник сьогодні тут занурює усіх у світ дитинства. Він найщасливіша людина у світі. Його робота – читати казки, уявляти їхніх героїв, а потім малювати їх. Звуть його Кость Лавро – колоритний український художник-ілюстратор та водночас головний художник улюбленого дитячого видавництва «Абаба Галамага». Привіз він до Львова свої по-дитячому наївні, добрі та щирі роботи. Щиросердні жаби, простакуваті гоголівські чортенята, хвалькуваті гуси, добродушні зайченята – усі слухняно спостерігають за наймудрішим святим Миколаєм. Доброзичлива іронія, фантазійність та казковість у графічних картинах митця приваблюють та зупиняють погляд від малого до старого. Не злічити книжок, у яких Кость Лавро графічними барвами влучно описав головних героїв. Але не менш приємно те, що нашого автора цінують в Україні. Він є лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка. Права на книги Лавра мають знамениті світові видавництва Сполучених Штатів Америки, Швейцарії та Франції. Навіть якщо ви занадто дорослі, аби читати дитячі книжки, на цій виставці у вашому серці прокинеться добрий, наївно-дитячий дух свята.